Добрий ранок, в ефірі столичні новини. Сьогодні день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 22 червня 1941 року о пів на четверту ранку нацистська Німеччина здійснила напад на Радянський Союз. Того дня літаки 4-го повітряного флоту Люфтваффе почали бомбити об'єкт номер 12 місто Київ. Нацисти завдали удару передовсім по промислових і військових об'єктах, зокрема казармах НКВС та військовому училищу на Печерську, заводу «Більшовик», електростанції, авіазаводу, залізничному вокзалу, військових аеродромах Борисполя, Гоголєва, Гостомеля, Жулян та аеропорту в Броварах. Також бомби впали і на мирні квартали. За даними істориків, вранці 22 червня в Києві загинуло 25 людей, 76 було поранено. Окрім Києва, нацистські літаки того дня скинули бомби на Житомир, Севастополь та Каунас. І до сучасних подій на фронті. Ситуація на Донбасі лишається стабільною. Незаконні збройні формування майже три десятки разів вдавалися до прицільного вогню по наших позиціях. Переважно із застосуванням стрілецької зброї і гранатометів різних типів, та тричі ворог вдавався до застосування артилерії і мінометів. Під час бойових дій минулої доби один український захисник отримав осколкове поранення. Бойові дії тривали біля Новотошківського та Станиці Луганської, що на Луганщині. На Горлівському напрямку в районі Зайцевого не припиняються бої на Донецькому напрямку поблизу Старогнатівки, Красногорівки, Мар'їнки та Троїцького. Упродовж минулого тижня сапери Збройних сил України знешкодили понад 4,5 тисячі вибухонебезпечних предметів. Таким чином очистили понад 11 гектарів території, серед них близько 2,5 кілометрів доріг та маршрутів руху. Загалом із 2014 року і з початку бойових дій на сході України саперні підрозділи на території Донецької та Луганської областей розмінували 106 об'єктів, понад 1300 кілометрів доріг та близько 18 кілометрів залізничних колій. За цей час знешкодили майже 203 тисячі вибухонебезпечних предметів. Курс України на вступ до Євросоюзу і НАТО відтепер закріплений на законодавчому рівні. Стратегічно важливий для держави законопроект про нацбезпеку ухвалила Верховна Рада. По суті, він визначає лише загальні риси оборонної сфери та чіткіше розмежовує повноваження правоохоронців та військовослужбовців. Проте містить і певні новації. Приміром, уже із наступного року міністра оборони і його заступників обиратимуть з-поміж цивільних осіб, як у країнах НАТО. Петро Порошенко привітав ухвалення закону у своєму зверненні до українців. Закон створює нові можливості для військово-технічної співпраці з нашими союзниками, передусім Сполученими Штатами Америки. І це стосується і постачання сучасних оборонних озброєнь, і не лише джавелінів. Внаслідок виконання закону Україна стане сильнішою, а безпека громадян – надійнішою. Коли ми імплементуємо цей закон, Збройні сили України і увесь безпековий сектор повною мірою будуть відповідати критеріям членства України в НАТО. Цей закон – вагомий крок на шляху європейської і євроатлантичної інтеграції. Це наш стратегічний курс, і найближчим часом я маю закріпити його в українській Конституції. На вечірньому засіданні Верховна Рада також ухвалила президентський законопроект про валюту. Відтепер банки зможуть проводити валютні операції без додаткових ліцензій, бізнес отримувати кредити у нерезидентів без їхньої реєстрації, а громадяни інвестувати кошти за кордон без індивідуальних ліцензій НБУ. Закон скасовує для бізнесу максимальний термін розрахунків за експортно-імпортними контрактами і валютний контроль дрібних розрахунків. Київрада ухвалила рішення, яке забезпечує збереження артефактів, знайдених на Поштовій площі. За нього проголосували 68 депутатів. Документ передбачає залучити міжнародних експертів, фахівців із археології та
та консервації до розкопок, а також проведення відкритого міжнародного конкурсу із музеїфікації артефактів та організації публічного простору на Поштовій площі. Доки триватиме конкурс, Київрада не вноситиме змін до цільового призначення власника або землекористувача ділянки на Поштовій. Окрім того, рішення передбачає створення комунального закладу «Центр консервації предметів археології». Щоб не було спекуляцій і непотрібного популізму, хочу наголосити, мета цього документа – збереження артефактів, знайдених під час розкопок, продовження археологічних робіт та організація на цьому місці публічного простору. І ухвалення цього рішення дозволить виключно в рамках закону продовжити археологічне дослідження з подальшою музифікацією знаходок на Поштовій. Киянам доведеться платити за воду більше. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила підвищення тарифів для Київводоканалу. Так, мешканці багатоповерхівок із використанням внутрішньобудинкових систем платитимуть 7 гривень 32 копійки за постачання 1 куба холодної води та 6 гривень 61 копійку за водовідведення. Мешканці приватного сектору та колективні споживачі за постачання 1 кубу води сплачуватимуть водоканалу 6 гривень 91 копійку, а за водовідведення 6 гривень 24 копійки. Постанови наберуть чинності з дня наступного за днем їх опублікування в газеті «Урядовий кур'єр». Від сьогодні до закінчення державних заходів у парку Вічної Слави наземний транспорт рухатиметься зі змінами. Про це повідомили в Департаменті транспортної інфраструктури КМДА. Так, 520-й автобус курсуватиме від метро Видобичі через залізничне шосе, Либідську площу, вулиці Велику Васильківську, Коновальця, Задніпровського, Алмазова, потім Цитадельною, Лейпцигською та Московською і далі за існуючою схемою. Автобус номер 470 курсуватиме від Ягідної вулиці через проспект Науки, бульвари Дружби народів та Лисі Українки, далі вулицями Алмазова, Цитадельною, Лейпцигською та Московською і далі знову за існуючою схемою. Тролейбуси номер 38 рухатимуться від Видобичів до бульвару Лисі Українки до зупинки Новогоспітальної, а автобус маршруту номер 24 їздитиме від Центрального залізничного вокзалу до стадіону «Динамо» імені Лобановського. Час проведення заходів 38-й тролейбус та 24-й автобус біля парку Вічної Слави не зупинятимуться. Від сьогодні до 16 липня у Дніпровському районі обмежать рух однією з вулиць. На Алматинській будуть проводити капремонт. Про це повідомляє «Київавтодор». На цей час закриють рух транспорту від вулиці Ругозівської до Макаренка у напрямку Праської вулиці. Світовий день музики 21 червня Україна відзначила акцією «Музика без кайданів». 72 варіації національного гімну лунали протягом усього дня у виконанні віртуозного музиканта. З 10 ранку до 10 вечора на Майдані Незалежності Майк Кауфман-Портніков безперервно грав на підтримку українських політбранців, яких ув'язнили в Росії. Що 10 хвилин музикант, імпровізуючи, змінював аранжування мелодії гімну. Його музичний марафон тривав 12 годин без жодної перерви і їжі. А після завершення представники Книги рекордів України зареєстрували цю безпрецедентну акцію. Наші люди за ґратами. Ми не можемо просто тихесенько сидіти і тихесенько з цього приводу щось міркувати. Ми маємо робити, причому постійно. Я граю гімн. Для мене це настільки потужна мелодія, яка має зруйнувати всі кайдани і має показати шлях, яким ми йдемо. Якби я щось могла для цього зробити, то я б теж це зробила. От, я зараз прийшла з внуком, йому 3 роки, ми приїхали з Троєщини, щоб спеціально підтримати Майка. В наш вік це недопустимо, щоб це було взагалі. Дуже велика увага була приділена Надії Савченко, коли вона була у російській в'язниці. І тоді була набагато сильніша підтримка, ніж хлопців, які, на жаль, зараз голодують і знаходяться в критичному стані. Це є чудова акція, можливість сказати їм те, що ми про них знаємо, ми про них чуємо кожен день.
І до погоди. Сьогодні в день у столиці прогнозуються короткочасні дощі та грози, під час яких шквали вітру сягатимуть 17-22 метрів за секунду. Про це попередили в Укргідрометцентрі. Загалом синоптики передбачають мінливу хмарність та південно-східний вітер переважно швидкістю 7-12 метрів за секунду. Термометри в день фіксуватимуть 28-30 градусів вище нуля. На вихідних також можливі грози та дощі, при цьому температура повітря в день впаде до 17-19 градусів. На цьому у мене все. Вже за кілька хвилин дивіться «Школу права», а наступний інформаційний випуск о 9:00.